20 метрів проїжджа частина і тротуари з двох боків. Вже наступного року саме так виглядатиме місток через річку Мукшу. На його ремонт виділили 11,5 мільйонів гривень. Зараз зводять першу чергу цього об'єкта. Це є перша черга, яка будується. По ньому пропускається рух і з'єднується така сама половина з тим мостом, який буде розібраний. Ото другий етап. І на другий рік тоді буде пущений рух по двох полосах. Із двох боків будуть перила й тротуари. Планують здати міст в експлуатацію в 3-4 кварталі 2018-го. Це не єдина новація, що чекає на так званий тещин язик. Цей подільський серпантин розширять до 3 поліс. Коштів закладено саме на перевал, на цей так званий, як його в народі називають, тещин язик. 197 мільйонів коштів і ще додатково 90 мільйонів на 2018 рік. Це на 5,5 кілометрів дороги смерті. До речі, так називати цей відрізок автошляху, на щастя, вже не треба. За кілька останніх місяців тут не трапилося жодної аварії із летальними наслідками. А все елементарно просто. Встановили більш як 1,5 сотні попереджувальних дорожніх знаків. На сьогоднішній день встановлено 158 знаків там, резонансних ДТП не траплялося за останні півроку на даному відрізку дороги. Після того, як дорогу ще й розширять, має стати безпечніше і зручніше. Не тільки цей відрізок дороги капітально відремонтують наступного року. Плани значно амбітніші. Ми достукались до прем'єр-міністра, дякуючи і позиції Юрія Федоровича. І сьогодні виділено на дорогу Кам'янець-Подільський-Чернівці 600 мільйонів гривень. Всього на Н-03 Житомир-Чернівці виділять 1 мільярд гривень. 600 мільйонів підуть на додаткову третю полосу для реверсного руху від Хмельницького до Кам'янця-Подільського. Так, Міністерство інфраструктури створить ще один коридор до кордону із Румунією. Ця дорога – це є такий коридор, який буде вести Київ-Житомир, Житомир-Хмельницький, Хмельницький до перед Чернівцями буде дорога з'їзд наліво, і там від Чернівецької цієї дороги буквально 5 кілометрів і пункт пропуску Дяківці. І це буде дорога в Європейський Союз. Ремонтуватимуть іще один коридор до Європи – М-12, що проходить через Хмельницький зі сходу на захід. Втім, аби дороги залишалися рівними, їх потрібно шанувати. Перенавантажені фури – одна із найбільших бід українських автошляхів. 63 перегрузи на загальну суму в 20 тисяч євро вдалося зафіксувати працівникам Хмельницької Укртрансбезпеки за 2017-й. І це за допомогою лише одного старенького габаритно-вагового комплексу для зважування транспортних засобів, який був у розпорядженні транспортників. Ще три новеньких кожен за більш як 1 мільйон гривень надало Міністерство інфраструктури. Це є робоче місце інспектора європейського зразку, який відповідає всім європейським вимогам. Тобто інспектор забезпечений технічно всіма необхідними засобами для здійснення своїх функціональних обов'язків. Буде встановлений сервер центральний в Києві, і буде призначений адміністратор, і в онлайн-режимі буде видно, хто чим займається. Тобто, відповідно, всі зважування вже буде, людський фактор повністю виключається. І для зменшення корупційного ризика, ви також можете бачити, на кожному з інспекторів ми перша область, де закупили за рахунок міського бюджету закуплені відеокамери. Це роблять, аби зменшити корупційні ризики. Самі ж інспектори, ті, що працюватимуть на новеньких комплексах, кажуть, робочі місця оснащені за останнім словом техніки. Є принтер для роздруківки, зразу повністю даних по всіх порушеннях водію можна буде вручити. Є ноутбук з програмним забезпеченням для цифрових тахографів. Є вимірювач тиску в шинах, є вимірювач для аналогових тахографів, є вимірювач для цифрових тахографів, є для вимірювання габаритних параметрів, це телескопічна рейка для вимірювання висоти. І зрозуміло, якісне інтернет-з'єднання, переконують, воно працюватиме. Так зможуть оперативніше віднаходити перегрузи і нараховувати таким водіям штрафи. Найбільший в нашій області, до речі, склав 6 тисяч євро. За перевищення вагових параметрів, значить, там вже нараховується штраф по формулі. Це яка пройдена відстань транспортного засобу, яка його осьові, які навантаження, яка повна маса. Наразі «Укртрансбезпека» разом із Хмельницькою міськрадою обговорюють можливість закупівлі ще одного габаритно-вагового комплексу, аби охопити всі під'їзди до обласного центру. Співпраця вже розпочалася. Згадані раніше нагрудні камери придбані за кошт міського бюджету. В місті діє програма забезпечення безпеки руху
на дорогах Хмельницького. Під неї в цьому році виділено 290 тисяч гривень, зокрема це і придбання камер, це і забезпечення оргтехнікою працівників Укртрансбезпеки. Усе, аби зберегти дороги, а отже забезпечити належну безпеку руху. Наталка Бахамент, Олександр Галян. Підсумки тижня. Телеканал «Ексклюзив».